Переривання вагітності офіційно можуть заборонити. Такий законопроект подали до розгляду депутати Верховної Ради. На думку лікарів, якщо аборти все ж заборонять, це знову призведе до процвітання криміналу. Такий шлях вже пройшла низка європейських країн. Тим часом служителі церкви пояснюють, їхні вимоги до депутатів – це радше захист, а не заборона. Поєднана яйцеклітина зі сперматозоїдом – це не є лише частина матернього організму, це є окремий організм зі своїм генетичним кодом. Тут не є питання віри, це є питання науки. Тоді, властиво, все стоїть на свої місця. Церква завжди боронить життя і боронить, властиво, виступає в обороні тих, хто самі за себе не можуть сказати. Медики ж апелюють. Навіть при забороні абортів потрібно врахувати особливі обставини. Це медичні покази, зґвалтування, наприклад, дитина до 17 років, захворювання важкі, хронічні захворювання. Це неможливо заборонити аборти в такому випадку, тому що ці випадки ускладнюються тим, що вагітність протікає досить важко в таких категоріях пацієнтів і може загрожувати життю самої жінки. Як поведуться недоторканці напередодні виборів, невідомо. Головне, аби їхнє рішення було виваженим і не позбавленим здорового глузду.